Досягнення миру на Донбасі та розвиток економіки головні завдання нової влади. Про це заявив лідер опозиційної платформи за життя Юрій Бойко. За словами нардепа, криза в економіці та енергетичному секторі вимагає комплексного та професійного підходу. Забезпечити його можуть лише парламент і уряд. А новий президент досі не представив своєї команди. Відзначив бойко опозиційній платформі вже запропонували вихід. Із кризи, і для цього поліцила підготувала цілий пакет законопроєктів.